Все, я виходжу. Побажай мені удачі. Щось у нас літо спортилось. Дощі і холодно. Я забула телефон. Забирай. Це ж надо. Ну все, я вже вилікувала зуб. Якось укол вона робила не так, як завжди. Завжди роблять там коло того зуба, який будуть лікувати, а вона робить кудись от туди аж. Отак от, глибоко. І воно дуже швидко починає діяти. Я зазвичай, мені довше треба час. І зараз приємніше, воно не так сильно прям, що я... Я от щоку я відчуваю, Боже, я відчуваю щоку. Язик трохи в мене занімів, от і то половина язика. І, ну, ясно, ми знайшли те місце, де в мене от чутливість є, бо у іншого лікаря я була. Він шукав, я йому показувала, коротше, ми так і не знайшли те місце, він не зрозумів, де воно. А ця лікарка, вона мені дала дзеркало, дала оцю паличку. Почала сама паличку і кажу, ні, давайте я. І я тик-тик-тик кажу, ось воно, нащупала. А там просто немає емалі в одному місці. Там зуб цілий, там пломба стоїть глибше, а так збоку, знаєте, такий оцей, ну, ці штучки. Просто він чи протежся, чи як там, навіть колір трошки інший був. Каже, у тебе стерлась емаль, треба тепер розсвірлити тут трошки. Покласти туди пломбу і висушити. Так і зробила. Тепер в мене там все. Можна їсти, можна жувати на той бік. Все, їду додому. Годувати тепер Артема. У мене отакий конвеєр. Зранку прокидаємось, снідає спочатку Артем, бо він на роботу, я швиденько його кормлю, щоб він швиденько пішов. А Маша ще спить. Потім я їм. Все, там туди-сюди тільки пообирала, Маша виходить, їсти хочу вже. Кормлю Машу. Всіх накормила, пішла там монтую відео. І Маша знову хоче їсти через 3 години. Ну, як це нормально, 3-4 години і людина нормально хоче їсти, але не я. Артему я з собою на роботу ще складаю, він там їсть десь у 12-й. Машу годую, я ще не хочу в цей час, я хочу десь ще через 2 години. Їм я, потім приходить Артем, потім годую от Артема, і вже приходить Маша така, я б ще щось, вроді би, і з'їла, а ще щось і не хочу, може трошки пізніше, кажу, ну ладно. Ну і пізніше це десь через годину. І тобто я цілий день когось годую, то себе, то Артема, то Машу, всі в різний час. Давайте, кажу, договоримось якось одночасно їсти, а ну не виходить так. От. Дощик розігрався. Так приємно. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Вам скажу так, це було останнє місце. Да. А ну-ка, покажися нам. В кадр не вижу. Рівненько покажися. Опа! Ну, норм. До речі, антибіотик Маша не п'є. Вирішила, що якщо буде... Якщо вже буде помирати, то... Так, якщо буде погано, ну там температура, буде це відчуватися, що якась інфекція, то потім антибіотик. Бачу, ти тут дарма час не тратила, не витрачала. Влазила мороженко, нормально ротика відкривала, так? Да?
І черешенки Артем приніс знову. Черешенку, мороженки. Вони вже підкріпилися, поки мене не було. Ну, а у нас з вами анпакінг. Я купила таку пачку авокадо. Два авокадо, 100 гривень, 95. Ось такі. І вони через пару днів можна їсти, я думаю. Якась акція. Буду знов тушити капусту. Дуже сподобалось, вже двічі робила і ще буду робити. Купила рис басматі і отакий чорний рис, дивіться. Трошки його купила, бо він дуже дорогий, але чорний не шліфований. Я хочу його змішати з оцим і буде так, як ми у Туреччині. То в закладах ми їли у Туреччині такий рис, явно басматі був, з таким чорним перемішком. Це так було смачно, ми шукали такий купити і ніде не знайшли. А тепер я розумію, вони просто мішають отак, мабуть. Ну, я так хочу зробити. Купила цикорій. Мене пригощали цикорієм, а це дуже корисний напій. Я якось про нього забула. А я часто вдома роблю какао, а я вирішила ще собі рознеобразити так цикорієм. І дуже довго його шукала, бо в магазинах напій з цикорією. І я читаю склад, а там на основі ячменя. Ячмінь там 60% і цикорій там ще щось. А ячмінь – це глютен. А це чистий цикорій з екстрактом шипшини. І у складі тільки цикорій і шипшина. І все, нічого більше немає, спробую. Може він не смачний. Хлібчик, буряк, картопелька молода і часник. Все, 429 гривень. Покупочки. Як ви складаєте пакети свої? Я отак. І в шуфлядку. А я швиденько приготувала вечерю. Це у нас плівчик з грибочками, з куркою, з цибулькою, зі всіма. Це рататуй, як ми його не з'їмо. Я за нього забула. Я поставила в холодильник, він там стояв. Один кусочок з'їли, а два залишились. Салатик. Просто літній салатик. Маша, Артем! Швиденько все стигне. Розкажіть, а по банкі розмови студентів? Ну, давайте я поясню, чому це вопрос. Вопрос, скоріше всього, возьміть після того, як всі средства масла. Що ти дивишся? Я буду. Будемо дивитися. Ні, ти можеш нічого дивитися. Я буду анон. А, ти з Машою змінишся? Ну, так. Да. Нічого не вижу смішного лично я. Обичне лицо. Да. Смачного. Спасибо. А це що? Рататуй. Я за нього забула, я поставила. А воно так називається рататуй? Так. Ага. Ви що, не дивилась мультик про кресу, яка готувала в ресторані? Ну і що? Ні, я знаю, що є такий мультик, але я не дивилася. Воно так називається рататуй. Ти що, перловка? Ні, це рис. Він змішаний, різний там рис. Таке добре. Блін. Я тепер розумію, чому ти не можеш рота відкрити мені. От то ж те, що зробило уколу, туди прямо. В дісну? В дісну, от туди прямо, не знаю, аж в ухо. І я не можу рота відкрити, от що так. Ну тобі ж не рвало нічого. А-а. Але укол вона зробила туди далеко. О, камера не побачив. Відкривайся. Можу тобі видавати 8-й, аж не маю на калькулятор. А він все одно, в мене немає до чого ним жувати. Тут же ж немає зуба. І він просто там... А то він на 7-го? 8-го, це ж 8-й. 8-го тут немає. Цей виріс 8-й, але він не задіяний. Він каже, якщо я буду його лікувати, він там вже такий, що ну, треба його дуже сильно.
переробляти. Смисл немає. Хто пригадав, що давно не пив води, став лайк. Run. I'll be back. Пішов третій день після видалення. Ну, Маша виглядає сьогодні вже досить нормально. Майже незамітно. Ну, синє трошки, зелене. Зелене. Да, зелене, відходить. А як ти себе почуваєш, розкажи нам. Нормально, у мене саме там лавка чешеться, заживає. Не хочеться свербить. Воська п'язкова, але я тримаюся. Ну, що ми можемо робити ще на кухні? А вже ж ми їмо. Це в нас вже... Що це? Обід буде? Перекус. Перекус. 13:00. Я зробила такі оладушки. Оладки. Оладки кокосові. Зараз будемо пробувати. Там кокос, борошно, рисове, 2 яйця і банан. Сподіваюсь, буде смачно. Пахне дуже смачно. А чому з кокоса? Бо я робила кокосове молоко, кокосову стружку замочила на ніч, потім блендером взбила, через мішочок отой процідила, у мене вийшло кокосове молоко, а отей жмих, він такий смачний. Можна було ще, мабуть, одне молоко зробити, залити повторно. Але я вирішила з нього спекти оладушки. Ось тут продовжується все це. Ось так це виглядає. І наше какао. Маша, сьогодні в тебе весела чашечка. Чого? Ну, ось чого так. Муд. А вона гаряча? Ні, вже ні. Ні, то не гаряча, чашка гаряча прямо. Ну, воно вже стоїть давно. Я ж зварила, бачите, ось як я зварила. Ну, почекай. Пам'ятаєте, я вам казала про цю чашечку, що в мене будуть асоціації з Туреччиною. Так от, так і є. Я п'ю какао і представляю, уявляю, що переді мною море. Так, ну що, спробуємо. Оладушок. Маша там щось знімає собі на камеру. Клас. Без цукру, бо з бананом. Що тут? Банани розморожені були. 3 банани таких, знаєш, вже були стиглі. І я їх кинула в морозилку, щоб вони не згнили. Розморозила, додала оладки. Клас, пробуй. Знаєте, мені зараз права щука теж якось більша. Чому на контрасті? Що така біла? Зелена? Бо у мене після операційна... Да. Офігенчик. Ти бачила на влозі? Я тільки на влозі помітила, що я після операції одразу була зеленого кольору просто така. На відео. Лягала в крісло нормального кольору, стала зелена просто. І то зараз зелена. Нижні бери. Що? То щось болить. Ні. І какао смачне. Навіть без цукру? Оладки солодкі. Друзі мої, я з вами вимушена попрощатися. Не поняла. Да, бо це кінець вчорашнього влогу. Все. Чао, какао, зустрінемося у наступному відео. А як так в тебе виходить?
Маже, не треба сказати, підписуйся на канал. Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече 8,5. Маша, буде тільки голос. Мам, ні. Тільки голос. Буде тільки голос? Да. Точно? Да. І підписуйся на канал Ве Вікторія.